Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні будемо говорити про нову схему зеленого тарифу, яку б хотілося бачити в Україні нам, багатьом альтернативщикам, не тільки і мені. Бо цю схему ми вже обговорювали з багатьма альтернативщиками з України, і багато хто б її хотів би бачити, щоб вона була запроваджена. Це відео більше навіть для тих, хто придумав цей зелений тариф там, чи створює якісь законопроекти. Може у вас, якщо вам сподобається це відео, сподобається ця схема, то діліться цим відео різним в соцсетях, щоб це відео розповсюдження отримало як можна ширше. І може хтось, можновладців, які там придумують ці закони про зелений тариф, чи якось його можуть видозмінювати, щоб воно дійшло до них і вони, може, прислухаються до нашої думки. Це така думка, вона виникала довго, обростала так. Може хтось іще в коментарях додавить, як би хотів би бачити її краще, цю схему. До речі, писали там мені, що не приходять повідомлення про нові відео. Спробуйте відписатися, це я ще раз кажу. Потім опять підписатися, і там колокольчики у вас будуть аж 3 штуки. Якщо на них нажати, то треба нажати на самий звенящий колокольчик, так би мовити, там усі, там де написано усі повідомлення на той колокольчик. Воно начебто допомагає така махінація, так би мовити, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Хто зайшов перший раз на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, як бути максимально енергонезалежним від цих всіх мереж і економити наші гроші. Так, яка ж це схема? Зараз, як ви знаєте, ця схема, вона грошова. Виникла така ідея, щоб ця схема була безгрошова зеленого тарифу. Тобто, що я маю на увазі? Оцей розрахунковий період взагалі він не потрібний. Він зараз місяць. Да? Місяць там виходить, як зараз. За місяць, скільки ти спожив, скільки ти виробив сонячної електроенергії, скільки туди злив, двосторонній лічильник, він туди-сюди міряє. І потім по факту вже в кінці місяця, хто кому должен за місяць, там, чи ти більше спожив, чи ти більше виробив. Тоді, якщо ти більше виробив, тобі гроші платять за цей злив електроенергії. Якщо ти більше спожив, то ти платиш за спожиту електроенергію. Виникла така ідея, щоб взагалі оцього грошового фактору, цього грошей позбутися. І багато це я таких чув від альтернативщиків, щоб цей розрахунковий період зробити рік. Цілий рік, так буде правильніше. А може, я не знаю, чи можливо його рік зробити, або можливо взагалі його убрати, цей період розрахунковий. Тільки головне, щоб споживач, не споживач, а виробник цієї електроенергії, хто виробляє, зливає її в мережу, слідкував, щоб приблизно за рік виходило по нулях, тобто, щоб ніхто нікому не був должний. В чому суть цієї схеми? Гроші нам з держави не потрібно, бо, мені, наприклад, навіщо, я не хочу навіть ті гроші з бюджету, хай ті гроші остаються, хай вони йдуть на якісь програми, там, розвиток країни і так далі, вони мені не потрібні. Мені потрібно оцієї схеми, що мені потрібно? Мені потрібно зливати цю енергію, щоб вона не пропадала літом. Літом у мене дуже багато пропадає з моєї сонячної електростанції літом. І я хочу, щоб мені її дозволили новою цією схемою, якщо її запровадять зеленим таким тарифом, безгрошовим, зливати всю лишню електроенергію в мережу. А коли мені треба, щоб я її міг користуватись. Наприклад, я зливаю літом, лишню весною, вже теж друга половина весни, вже вересень, теж багато лишньої. А починаючи вже з другої половини, опалювальний цей сезон, період, мені вже її не вистачає, і щоб я її міг брати з мережі і потребляти для своїх потреб. Тобто мені гроші не потрібні, взагалі ніякий там повишений тариф, навіть не понижений тариф. Мені просто треба мережа,
як акумулятор, щоб я міг користуватися, щоб в мене просто не пропадала моя сонячна енергія, моя електроенергія, яку я можу генерувати і допомагати мережі. Я думаю, що така схема була б набагато краща, ніж та, що є зараз. Оця грошова складова, яка зараз є в теперішній схемі зеленого тарифу, вона породжує всяку цю корупцію, махінації, електростанції на 600 кВт з одним власником, але розкидані там на папу, маму, родичів, братів, сестер. От я теж таке знаю. І такого дуже багато. Тобто гроші із-за грошей у не зовсім чесних людей виникає така думка, як би обдурить, зробити не 30 кВт, а 50, 60, 100, 200, 300, просто переформить на других родичів, на якихось різних участках. І такого, я думаю, ви теж багато знаєте. Я не говорю зараз про чесних альтернативщиків, які ставлять свої сонячні електростанції на своїх же участках і ставлять їх максимум 30 кВт дозволено. Я про цих не говорю, я говорю про нечесних, які питаються постійно щось надурити. Оця грошова складова, вона і дозволяє оце робити, і зацікавленість взагалі виявляється у людей до цього зеленого тарифу. Якщо б цієї грошової складової не було б, по-перше, не було б цієї всієї корупції, набагато простіше було б оформити цей зелений тариф. Там уже б не було б, я думаю, можна благодаря цьому все це спростити, щоб було доступно кожній людині. Чи в мене там 2 кВт всього-навсього тих сонячних панелей, чи 3, чи 4, 5, 10. Бо зараз воно якось так виходить, що невигідно цей оформляти зелений тариф, якщо в тебе там менше, наприклад, 10 кВт. 5 кВт це взагалі навіть, мені здається, не стоїть і займатися. Мені кажеться, не менше 10, а ще краще 20-30. На це все треба дуже великі кошти. А так людина могла б собі, якщо все це спростить, зробити безгрошову таку схему, купила свій інвертор, там поставила сонячні панельки, заявку, все, ніяких розрахунків нема. Просто не треба було б, дешевше було б теж, бо до лічильника, хай там буде двосторонній лічильник, але не треба оцей GSM чи якийсь там GPS модуль для передавання показників, для контроля, він би вже відпав би. Просто власник сонячної електростанції має собі слідкувати, щоб у нього завжди він не був ні в плюсі і ні в мінусі, а так за рік, щоб у нього виходило приблизно на 0, щоб ніхто нікому не должен. Мені здається, оця схема була б, можна оставити і оцю схему з грішми, цими розрахунками за місяць, кому там подобається, кому не подобається, бо багато кому не подобається з населення, що це обкрадаються бюджет, що тарифи піднімають іменно із-за цих, що оформили зелені тарифи. Я таких багато зустрічав і писали таке в коментарях, що його взагалі треба відмінити, цей зелений тариф, бо це грабіж бюджету, грабіж населення і все таке, бо хто його оформляє, це тільки дуже багаті люди. Тобто є дуже багато незадоволених такою схемою. Мені здається, що таку схему, як я зараз предложив, це щоб був розрахунковий період рік, або взагалі, щоб його не було, цього розрахункового періоду, а тільки просто злив енергії туди і назад. Я літом, наприклад, зливаю лишню, зимою я користуюсь своєю ж енергією, з мережі беру на свої потреби. Дуже проста, зрозуміла, без всякої корупції потрібна, я вважаю, потрібна схема зараз в Україні. І багато альтернативщиків, я думаю, мене підтримало. Хто мене підтримує, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам ця схема, чи вона вам підійшла, чи ні. Мені здається, що ця схема підійшла багатьом, бо я знаю, що багато є теж альтернативщиків, в яких немає оцього грошового зеленого тарифу, і в яких просто пропадає електроенергія літом зазря, взагалі нікуди. Вона просто не генерується, бо вона влітку не потрібна. А стільки не потрібна. А для країни, я вважаю, вона потрібна. І для виробництва, і особливо в теперішній час, коли, мені здається, буде і дефіцит тої електроенергії, особливо
в день, коли все працює, виробництво, все таке. Ну, вночі скільки там тої електроенергії потрібно. От таку я предлагаю схемку. Якщо вам не важко, звертаюсь до глядачів, там, діліться цією схемою, пропонуйте, щоб вона дійшла до верхів, так би мовити, щоб її побачили, почули нас. І може зроблять для нас таку просту схему з простим підключенням до мережі, щоб, я вважаю, що цієї схеми виграють усі. Бюджет останеться цілий, потужності підсиляться, мережа вся ця нашими, хоч і дрібними, але багатьма сонячними електростанціями. Гроші ніхто з бюджету висосувати не буде цим зеленим тарифом. І нам хорошо, бюджети хорошо, взагалі всім хорошо. Мені здається, цієї схеми всім буде хорошо, і мені здається, що всі були б задоволені от такою схемою, як я оце запропонував. Ще раз, хто не зрозумів, це зробити розрахунковий період рік, а то і взагалі його відмінити, цей період. Я тут точно не знаю, тут треба подумати, пишіть, як думаєте, як краще. Щоб просто людина, власник, слідкував, щоб у нього за рік там виходило по нулях, щоб ніхто не був не должен. Тобто я літом зливаю весною, літом, осінню, якесь там время, літніх півроку, можна так би мовити, так сказати, літніх півроку я зливаю лишню електроенергію в мережу, накопичую її по лічильнику, а взимку я вже знаю, скільки там у мене електроенергії, я її просто споживаю, не достаючу, бо її взимку, як зазвичай, не вистачає нам, навіть при великих сонячних електростанціях. Ніхто нічого не пропадає, всі довольні, гроші на місці, в бюджеті ніхто нікого не обкрадає. Корупція сразу зникне, зникнуть оці величезні сонячні електростанції, які, мені здається, вони зроблені тільки для заробітку грошей, вимивання грошей з бюджету там, на 1000 кВт, на 600 кВт і так далі. І так далі. Хоча ми знаємо, що для чого вони строяться. Будуть споживання, будуть строїтися тільки такі маленькі домашні сонячні електростанції, там до 30 кВт, хто яку зможе, 5, там, 10, 15, 20 кВт. Мені здається, це сама оптимальна схема для людей і для держави, це просто було б супер. Все, хто за цю схемку, ставте лайки, пишіть, що ви про це думаєте, і розповсюджуємо це відео. Всім до побачення! До слідуючих відео. Так, до речі, ще не все. Поспішив я скінчити відео. Саме головне, я так би мовити, і не сказав. Розрахунки. Чи хватить мені тієї електроенергії, що я літом зливав би в мережу на зиму? От я тільки що підрахував, найголовніше, так би мовити, і забув. У мене за літо пропадає приблизно 4000 кВт годин. Взагалі моя сонячна електростанція, калькулятори, там я тільки що шерстив в інтернеті калькулятори сонячних електростанцій, 8 кВт сонячна електростанція виробляє за рік в моєму регіоні приблизно 8-9 тисяч кВт годин. Одні калькулятори 8, кажуть, другі 9. Візьмемо навіть по мінімуму 8. Тобто з цих 8 4000 кВт годин це останній місяць весни і 3 місяці літніх у мене практично пропадають зря. Оця така величезна потужність. Там та електроплитка працює для готовки їжі, там воно копійки бере. Десь приблизно 4000 кВт годин у мене пропадає, і я міг би їх акумулювати собі ж на зиму, запасати. Чи хватить мені цієї енергії для роботи теплового насоса і все остальне? От так хватить. Я тільки що ж піднімав свої платіжки за грудень, січень, самі холодні місяці, то максимум, що в мене виходило, саме більше за який місяць, то це 400 кВт годин. Це тепловий насос, значить опалення, електроплитка, освітлення, холодильник, все вкупі 400. Тобто я можу 10 місяців зимніх, якщо б була зима 10 місяців, міг би ці 4000, я б їх, мабуть, і не потребив би. Може, я б їх і потребив би, тобто не через тепловий насос, а просто я б їх спалював тупо на якісь обігрівачі. Бо на тепловий насос зрозуміло, що там
коефіцієнт ефективності, оцей він потребляє. Або можна було б той палить тепло, хай би круглосуточно робив. Тобто, бачите, що навіть 8 кВт моєї електростанції хватило б отак от з головою, щоб запасти електроенергії літом на зиму. Оцих 4000 кВт годин, що в мене пропадає, мені з головою хватило для теплового насоса і для всіх потреб. Бо я ж кажу, що в мене в місяць тільки 400 кВт годин, це максимум. Я тільки що ось по платіжках дивився, що я потребляю за своїм опаленням. Ну, всі споживачі моєї хати, це максимум потребляють 400, це я навіть з запасом накинув. А так то 300-350 кВт годин виходить. Тобто у мене навіть був би профіцит, так би мовити, що була б лишня електроенергія. Але я ж кажу, лишнього не було, бо я просто би бачив, що в мене там на кінець цього якогось річного розрахункового періоду я просто перестав би включати тепловий насос, включав би просто якісь електрокалоріфери, там обігрівачі, ну, трохи прожив би довше компресор, там насос і так тому подібне. І вийшов на весну опять на нуль, тобто я б спалив би ці. Хоча, щоб постійно тепловим насосом користуватися і виходить на нуль, то я так зрозумів, навіть 8 кВт електростанція це було б і багато. Їй б хватило б, мабуть, ну я не знаю, це треба рахувати, ну може 5-6 кВт і хватило при отакій от схемі, що я тільки що розказав. Так що з головою мені б хватило своєї енергії, що я виробляю, аби вона б не пропадала, щоб була така схема. Тому, якщо це там хтось побачить, від вас це залежить, ну, продумайте цю схему. Вона потрібна, вона для всіх, я думаю, України, споживачів, виробників цієї електроенергії. Це було б чудово, ми всі були б вам за це вдячні. Ну все, тепер все. До побачення. Дякую за увагу.